Мої вітання. В студії Олександра Литинська. Кажуть, жаби по землі стрибають перед дощем. А от де буде актуальною ця прикмета найближчої доби, у четвер 18 травня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, вночі на заході 6-10, вище нуля у денні години, максимум становитиме 17-21. Очікується ясна метеокартина, переважно за відсутності опадів. Хмаритиметься з проясненнями на півночі, у Житомирі збережеться суха погода, на решті території пройдуть нерясні дощі, протягом ночі на термометрах плюс 6. У день температура триматиметься в межах 14-17. Нічна температура повітря на сході становитиме теж близько 6, денна 12-14 тепла. Тут мінливо, хмарно, короткочасні дощі прогнозуються з невеликою інтенсивністю. Ясна, без опадів, погода утримається на півдні, стовпчики термометрів протягом ночі коливатимуться біля 7 градусів, денні показники в межах 18-19. Температура повітря на Кримському півострові трохи нижча, у темну пору доби 6-7, денний максимум сягне 18-градусної позначки. Безхмарна метеокартина опадів не принесе. У центрі середня нічна температура плюс 7, протягом дня буде 13-16. Хмарність із проясненнями відзначиться дощами лише на Полтавщині. Садибою на Володимирській 8 у Києві наприкінці 19-го, на початку 20-го століть володів київський підприємець Іполит Мацнєв. Іполит Іполитович працював директором товариства Київського водогону, а також був засновником і членом правління Грозно-Дніпровського нафтопромислового товариства. Пізніше 1914 року в будинку на Володимирській 8 мешкав архітектор Валеріан Риков, творець старого Печерського іподрому на вулиці Омелянова Павленка, 9, будівлі колишньої Маріїнської общини сестер Милосердя Червоного Христа на Саксаганського, 75, та кінотеатру «Жовтень» на Костянтинівській, 26. А далі про погоду. Тож хмарність із проясненнями має бути найближчої доби в столиці та області. Суттєвих опадів не прогнозується. Температура повітря протягом ночі триматиметься на рівні 7-градусної позначки. У день, за прогнозами, 16-17 тепла, вітер північний – 7-12 метрів за секунду. На цьому все. Зичу соняшного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!